На даний момент завершені процедури відкритих торгів щодо об'єкту реконструкції адмінбудівлі ЦНАП по площі Духновича 2. Пройдені всі процедури антимонопольного комітету, оскаржень, рішень. Є рішення кінцеве антимонопольного комітету, що визнання правомірним переможцем фірму ПК плюс М. На даний момент подані документи щодо зміни підрядної організації Державну архітектурно-будівельну інспекцію, а також заключений договір з даним підрядчиком, переможцем. Зараз проводяться підготовчі роботи по об'єкту, планується будмайданчик, вичищається, готується, підготовлюються матеріали для виконання основних видів робіт.